Олександре Федоровичу, від початку повномасштабного вторгнення працюєте ви, працює ваша команда. Хто залишився в місті і чими зусиллями сьогодні допомагають містянам? Ну, практично всі люди з нашої команди залишилися. Є ті, хто поїхав в більшості. Насправді, ми стоїмо з вами, позаду нас знаходиться міська рада, і в цій будівлі ми не знаходимося з 26 лютого. Ми розпустили всіх. Сподіваюсь, що росіяни, розуміючи, що тут немає людей, не будуть атакувати цю будівлю, не дивлячись на те, що вона не має величезної історичної цінності і побудована в радянські часи, вона все ж таки є історичною для міста Миколаєва з його не такою глибокою європейською історією, і що ця будівля збережеться, розуміючи, що в ній ніхто не знаходиться. Ну і звичайно, що тих людей, які можна було працювати, які можна працювати віддалено, ми попросили працювати віддалено навіть з інших країн. Ну а всіх, хто потрібен тут і зараз, ми залишили тут, вони працюють. Всі, хто не хоче працювати, мають можливість піти до війська і проявляти любов до міста і до рідної держави напередку зі зброєю в руках. Такі є в нас теж люди. І я сподіваюся, що всі ми разом на своїх місцях наближаємо цю перемогу кожного дня. Скільки на сьогоднішній день пошкоджено будівель у Миколаєві і скільки з них не підлягають відновленню? Якщо ми кажемо про багатоповерхівки, тобто будинки з кількістю поверхів більше двох, їх в нас пошкоджено біля 800. З них в них пошкоджено 206 дахів. Серед цих дахів 35, які повністю пошкоджені вщент, тобто їх потрібно фактично будувати наново. І вони зараз, частина з них вже в процесі, частина розробляється документація і також будуть відремонтовані. Що стосується будинків, які зруйновані вщент, їх біля 15. Там іде експертиза, звичайно, що потрібно провести експертизу, щоб надати точні дані щодо можливості знесення цього будинку або відновлення. Що стосується приватних будинків, то їх в нас вже пошкоджено біля 1000. І десь біля 80 знищені вщенти повинні, ну, фактично не можуть бути відбудовані, а їх потрібно буде наново будувати. Щодо власників цих помешкань, цих будинків, що наразі з ними і чи планується взагалі якась робота щодо цього, чи треба чекати репарацій? Ну, більшість людей, які потрапили під ці обстріли і втратили власне житло, вони поїхали з нього і знаходяться десь там у родичів, чи деякі перебувають у нас в місцях перетримки, деякі поїхали за кордон. І, власне, я раджу всім так зробити, просто на час поїхати за кордон. Якщо ви втратили своє житло і вас тут нічого не тримає, переїхати тимчасово з міста Миколаєва. Відбудова цих будинків і так далі відбувається в, ну, скажімо так, планово. Сьогодні біля 54% маємо закриття вікон ОСБ плитами з тих будинків, що частково зруйновані. А відновлення тої інфраструктури, яка знищена, за рахунок коштів, ми, ну, не бюджетних або бюджетних державного, або бюджету, який буде створено за рахунок виплати репарацій після перемоги. Тобто сьогодні жодних виплат з місцевого чи державного, чи з будь-якого іншого бюджету на відновлення житла не відбувається. Щодо відновлення міста, відновлення пошкоджених будівель, інфраструктури і всього іншого, чи тривають вже якісь перемовини, можливо, з міжнародними фондами, з іншими країнами? Ці перемовини тривають постійно. В нас вже була зустріч і підписання меморандуму про співробітництво з урядом Данії, який вирішив займатися містом Миколаєвом. Вже я мав зустріч, онлайн-зустріч з міністром закордонних справ. І, ну, скажімо так, завдяки цій роботі вже в Миколаїв приходить допомога з Данії у вигляді там труб, будівельних матеріалів, там насосів, техніки і так далі. І планується надалі співробітництво. Також ми мали зустріч з Офісом президента і окрема зустріч була з Міністерством розвитку громад і територій, з міністром розвитку громад і територій з Данії.
І, власне, сьогодні створюється робоча група на рівні державному щодо відновлення Миколаївщини і міста Миколаєва. Розпорядженням голови обласної військової адміністрації Віталія Кіма створена робоча група, в яку, власне, увійшли спеціалісти області і з міста, які сьогодні готують документи. Власне, процес цей відбувається, знову ж таки, за контролем з міністерства до рівня місцевого самоврядування, і найближчим часом буде створено, ну, скажімо так, план по відновленню, який буде залежати від того, реалізація якого буде залежати від того, наскільки швидко ми зможемо звільнити Україну від окупанта. На вашу думку, власне, що в Миколаєві буде відновити найважче? Ви знаєте, ну, насправді те, що не відновлювалося роками, це якраз ті самі трубопроводи, це, скажімо, системи критичної інфраструктури. Але все це можливо. Тобто я завжди, коли кажу про відновлення міста, головне, щоб залишилися живими наші жителі. Тобто миколаївці, які зможуть повернутися і відновлювати своє місто. Все інше – будинки, дороги, труби – це все те, що можна купити за гроші, які ми, сподіваюся, отримаємо в вигляді репарацій, а також допомоги від наших іноземних партнерів. І просто потрібно працювати. На вашій сторінці у Facebook розміщено опитування щодо генерального плану Миколаєва. Власне, хто цим займається і наскільки взагалі це сьогодні актуально? Ну, скажу так, що сьогодні під патронатом ЮНІСЕФ іде підготовка до розроблення нового генерального плану. Хочу вам сказати, що ми вже давно не оновлювали собі генплан і вже хотіли його ще з минулим депутатським корпусом змінити, але не було ніякось, не дійшли згоди з новим, почали працювати над цим. Сьогодні ми хочемо зробити дещо інший підхід. Ми хочемо залучити іноземних партнерів, які сказали, як воно повинно бути в сучасному цивілізованому місті, як все повинно відбуватися. І враховуючи те, що ми не знаємо, скільки ще буде тривати війна і що буде зруйновано в місті Миколаєві, це зараз іде ця підготовка, далі будуть найняті професійні архітектори і так далі, які будуть цим питанням займатися. Фінансування, знову ж таки, це буде закордонне від наших партнерів, від наших донорів. Сьогодні збирається інформація з жителів Миколаєва, яким вони бачать місто Миколаїв, отримується інформація ця в онлайн цій таблиці, багато вже людей заповнює її. Ці дані будуть аналізуватися і, власне, за результатами їх буде зроблена робота і представлена миколаївцям, щоб вони побачили, яким Миколаїв бачать миколаївці. І, звичайно, що сьогодні ми вже обговорюємо це в робочих групах і з нашими іноземними партнерами, що може статися так, що не буде там, що ось територія Миколаєва, тут зруйнована там школа, одна, друга, там третя, і ми будемо будувати, просто відновлювати ті самі школи на тих самих місцях. Може статися так, що буде побудовано замість трьох шкіл дві великі, сучасні, нові, і організований підвоз дітей чи будівництво нових доріг там, і так далі, і тому подібне. Тому сьогодні ми хочемо, щоб люди, які займаються цим професійно і займалися плануванням просторів і міст за кордоном в Європі, допомогли нам це зробити в Миколаєві за гроші європейських платників податків. А як на вашу власну думку, от що основне повинно візуально змінитись у Миколаєві після цієї великої війни, після нашої перемоги? Ну, власне, потрібно, як то кажуть, починати з глибоких проблем, да, то потрібно подумати, як буде працювати нова інфраструктура. А візуально побільше зелених зон, громадських просторів, ну і, звичайно, велодоріжки повинні бути, і сьогодні вони вже, як то кажуть, не ексклюзив, це повинно бути безпечно і повинно бути доступно до будь-якого району. 22 вересня у Миколаєві встановили перше мобільне укриття близько зупинки громадського транспорту в Корабельному районі міста. Це був так подарунок, чи просто передали нам одесити. Вартість такого укриття – 400 тисяч гривень. Чи заплановано встановлення подібних ще в місті? Так, насправді, це укриття нам подарили одесити, і воно встановлено в Корабельному районі. Ми розробили укриття, враховуючи досвід харківчан, які свої укриття також розробили.
Воно буде там з двома виходами і воно буде з камерами спостереження всередині, тобто воно буде обладнано ще електронними приладами стеження і життєзабезпечення. Воно буде дорожчим, і воно буде більшим і міцнішим, скажімо так. Вже виготовляється за цим проєктом вже перший варіант. І найближчим часом вони будуть з'являтися у місті Миколаєві по всьому місту. Одесити сказали, що вони також готові нам виготовити ще декілька таких укриттів. Вони також будуть виготовлені, передані на міськраду. Ми їх будемо встановлювати в місті, в місцях, де в нас більше скупчення йде людей зараз на зупинках громадського транспорту. І це буде зроблено за кошт? Ті, що одеські, вони будуть зроблені за кошти благодійників, ті, що міські, за міські кошти міського бюджету. Олександре Федоровичу, власне, робота депутатського корпусу протягом цієї великої війни. Як ці 8 місяців працюють депутати Миколаївської міської ради, чи вирішуються нагальні питання? Я постійно отримую запити від депутатів з різних фракцій з приводу того, що вони готові долучатися в роботі сесії міськради. На сьогоднішній день ми вже провели дві онлайн-сесії, обговорювали питання, які там стосуються і організації роботи міськради, і організації там роботи міста, і підрозділів міськради. І, звичайно, що там і деякі земельні питання вирішувалися, які були готові до війни і не мали суперечливих якихось питань. Тому деякі депутати, звичайно, що маючи можливість працювати з будь-якого куточку світу, чи України, чи світу, не долучились до сесії. Виборці мають можливість подивитися, зробити висновки і наступного разу дати їм оцінку при голосуванні, дати оцінку їх роботи в такий важкий час для нашого міста. Ну, а власне, всі, хто сьогодні працює, вони це роблять без, треба похвалити наших депутатів, без політичного піару. Сьогодні ми всі працюємо як один організм, і я сподіваюся, що вже скоро зможемо зустрітися в сесійній залі для того, щоб продовжити свою роботу в звичному офлайн-режимі. Власне, щодо поновлення роботи в сесійній залі, чи повернуться на цю роботу депутати фракції, яку заборонив у вересні Верховний суд України, партія «Опозиційна платформа за життя»? Що наразі з нашою фракцією? Я не отримував жодних документів як головуючий на засіданнях міськради. Я не отримував жодних документів про розформування цієї фракції чи будь-яких інших. І думаю, що на сьогоднішній день там ще якісь відбуваються суди з цього приводу. Думаю, що з часом ми отримуємо якусь інформацію і зможемо, там наш юридичний департамент дасть її правову оцінку і будемо там пропонувати чи просити там депутатів зробити те чи інше. Сьогодні не маю такої інформації, не отримував ці інформації. Можу сказати, що депутати, які були обрані миколаївцями від цієї партії, частина їх, як і частина інших фракцій, працювали онлайн на цих сесіях. А яка взагалі доля може спіткати депутатів цих фракцій, враховуючи те, що знаємо про їх проросійську позицію ще до початку повномасштабного вторгнення? Ви знаєте, є в нас один орган, який може це визначити, це Верховна Рада України, яка може призначити там нові вибори, чи довибори, чи перевибори, чи все, що завгодно. Звичайно, що сьогодні під час військових дій проводити будь-які вибори неможливо. І цьому доказом є оці фейкові референдуми, які проводять ці, скажімо так, сподвіжники чи колаборанти окупантів, які ходять там щось по магазинах, збирають підписи і це називають референдумом. Да? Це неможливо зробити, тому я думаю, що сьогодні ситуація, скажімо так, контрольована, і багато хто з цих людей, навіть намагаючись чи перебуваючи в цих партійних організаціях, ці люди мали якусь там позицію свою там проукраїнську, а багато хто з них навіть змінив свою позицію, бо я завжди цитую
Альфонса Капоне, який казав, що куля багато чого змінює в голові, навіть коли попадає в дупу. То я думаю, що багатьом ці ракети, які полетіли в мирні міста, і в тому числі в наше рідне місто Миколаїв, вбиваючи тисячі мирних жителів, вони зрозуміли, що Росія не є нам другом, братом чи якоюсь навіть далекою ріднею. Вони є ворогами, які сьогодні бомблять міста. Олександр Федорович, про гроші. Як сьогодні виглядає дохідна частина нашого бюджету? З чого вона складається, враховуючи те, що багато підприємств не працюють? Я почав би з розходної частини. На сьогодні двома постановами, постанови 169 і 590 Кабміну, обмежений, власне, місця, куди можна витрачати ці кошти. То, звичайно, якщо зменшилась в нас видаткова частина, то ми очікуємо, ми її плануємо від прихідної. Сьогодні зрозуміло, що велика кількість підприємств, великих, середніх, малих, не працює. Сьогодні працює невеличка кількість там приватних підприємців і там малий мікро бізнес, який також сплачує якісь невеличкі податки до місцевого бюджету. Сьогодні ми не отримуємо податки, вони добровільно сплачуються за землю і податок на прибуток фізичних осіб, він сплачується тими, хто це може робити. Власне, найбільша частина доходів, яка сьогодні надходить до місцевого бюджету, це ПДФО від військових частин. Ви знаєте, що місто Миколаїв було наймілітаризованішим ще до початку повномасштабного вторгнення. Тобто у нас тут були військові частини, які служили і сплачували ПДФО. Сьогодні це є. Попри всі нагальні проблеми міста, основним зараз залишається війна все ж таки. Яка допомога містом надається нашим військовим? Ви знаєте, допомога різна. Починаючи з перших днів війни, ми використовуємо наші комунальні підприємства, як там будівельні отряди, там, де будівництво фортифікаційних споруд. Далі з кожною військовими, які до нас звертаються, у нас там діє спеціальна програма, за якою ми допомагаємо і закупаємо там те, що їм потрібно. Нещодавно до нас звернулася обласна військова адміністрація щодо підготовки до зимового періоду і купівлі зимової форми нашим військовим. Ми також надали субвенцію для купівлі цієї форми. Ну, власне, сьогодні ми порахували, що 7,5% грошей, які ми отримали з у вигляді доходної частини до місцевого бюджету, ми вже передали нашим Збройним силам на зміцнення їх бойової підготовки. Ми плануємо і далі працювати. Зараз окремо з окремими підрозділами формуємо їх запити і, звичайно, що будемо допомагати їм і надалі. Знаємо, що від початку повномасштабного вторгнення вам та іншим головам міст приходили повідомлення із пропозицією здати місто. Чи припинилась вже така робота, чи вона ще триває? Ну, знаю і розумію, що ми бачимо там з великої кількості роликів в інтернеті, що там військовослужбовці Російської Федерації і, мабуть, і спецслужби, вони не такі розумні, але я думаю, що коли ти їх посилаєш, то вони так, ну, наче розуміють з першого чи з другого разу. Ні, на початку війни, в лютому, в березні зі мною намагалися зв'язатися, пропонували, але потім це перестали робити. Ну, власне, розуміючи, що у мене інша позиція, у мене проукраїнська позиція, і вона такою була і буде. Що від початку також повномасштабного вторгнення ми помітили вашу зміну стилю, тобто ваш більш мілітарний стиль, ніж класичний костюм, до якого ми всі звикли вас бачити. Як вам зручніше? Ну, ви розумієте, що під час війни в костюмі з краваткою не дуже нормально ходити по місту, тим більше якось там переміщатися там, чи лазити по розвалинах зруйнованих будинків там, і так далі. Тому, звичайно, що я, ну, скажімо так, перейшов на більш зручний мілітарний стиль. Звичайно, що він дуже зручний, з тої точки зору, що багато кишень, можна чого покласти багато. Я завжди з собою ношу свою там аптечку, ну і багато інших речей, які потрібні в різних ситуаціях.
Повернеться нормальний мирний час, я, звичайно, повернусь до своєї звичайної одежі, як я кажу, моєї роби у вигляді костюмів і білих сорочок. А сьогодні, мені здається, це недорочно, незручно. І іноді навіть думаю, що я за цим, чи скучив я за цим. Мабуть, ще поки ні. Ця велика війна, чи змінила вона вас, чи змінились якось ваші погляди взагалі, якісь принципи? Ви знаєте, ця війна показала ще більшу жорстокість росіян, що люди можуть бути звірями. Вона поглибила мою зневіру в людство насправді. І в те, що скільки людям не кажи, що війна – це погано, проте все одно знайдуться якісь покидьки, які будуть створювати війну і вбивати мирних людей. Чи змінились якісь мої погляди? Вони лише, як то кажуть, посилились. Це любов до власної держави і ненависть до її ворогів. Мені здається, всі ми, українці, сьогодні об'єднані. На жаль, українців об'єднує біда, а не ідеї там, розвитку держави в більшості випадків. Да? Тобто нас ворог об'єднує, і ми сьогодні об'єдналися і маємо великі шанси, як єдина нація, вже після війни відновити країну, справжню незалежну країну. Ну і звичайно, що сьогодні і я, як і багато, сподіваюсь, багато людей в Україні, зрозуміли справжню вартість незалежності, яку ми отримали в 91-му році на шару. А сьогодні ми її здобуваємо, і сьогодні карбується історія новими прізвищами тих людей, які віддали найцінніше своє життя для захисту нашої держави. І саме не території, а держави в цілому, як суб'єкта світової політики. Дякую вам, Олександре Федоровичу, за приділений час, за відповіді на наші питання. Я нагадаю, ми говорили сьогодні про нагальні проблеми, про життя, яке триває у місті Миколаєві, із міським головою Олександром Сінкевичем. Дякую. Дякую.